Крістіні 26. Півроку тому їй поставили страшний діагноз – гостру мієлоїдну лейкемію. Все почалося із банальної застуди і звичними, як здавалося, для неї симптомами. Проте згодом почалися ускладнення. Я замужем, маю чоловіка, маю дитинку 4-річну Ромчика, батьки у мене є. У березні цього року мені поставили діагноз гостра мієлоїдна лейкемія. У нашій країні забезпечити дівчину тромбоцитарною масою і донорською кров'ю неможливо, адже у Крістіни дуже рідкісна група крові – 4-. Тому вирішили їхати за кордон. В Угорщині з донорами простіше. На даний момент я зараз лікуюся в Угорщині, в Дебреціні, тому що так як в Україні у нас не можуть забезпечити кров, тромбоцитарну масу, тому що у мене дуже рідкісна кров, у мене 4- кров, і у нас в Україні це дуже тяжко достати, а за границею є така просто можливість, але воно дуже дорогостоюче. Дівчина вже пройшла 3 блоки хіміотерапії, але потрібно ще стільки ж. На даний момент мене за 3 блоки хіміотерапії обійшлося у 42 тисячі доларів. Теж, розумієте, я так не можу сказати, що все там іменно 42 тисячі. Буває різне, залежить, як я від хімії відходжу. І то все, як показники піднімаються, чи нема в мене температури, або якихось ускладнень. Якщо є якісь ускладнення, то додають мені ще якісь лікарства, і то теж, сума теж вже підростає. Сума для рідних дівчини непідйомна. Навіть цих коштів може не вистачити. Батьки Крістіни вже витратили всі заощадження. Продали машину, продають квартиру, щоб розрахуватися із боргами. Але і цього мало. Прогнози лікарів позитивні. На цьому етапі лікування головне – зібрати кошти. Я прошу всіх, хто мене знає, знайомі, колеги якісь, може, по роботі, які мене знають, прошу вас всіх небайдужих, будь ласка, допоможіть мені вийти з цього всього, тому що я молода, я хочу жити, я хочу дивитися, як росте мій син. Я вас всіх дуже прошу, поможіть мені.